Щоб не було різних думок і різних насчет заготівельних робіт і деревообробних, думаю, що треба залучати громадськість всюди, у всіх сферах. Тоді і ніхто не буде маніпулювати тим, що ліси вирубані там, і за який час вирубані, це будуть люди знати і будуть знати, де його треба рубати, бо коли людина піде в ліс з якоюсь комісією, ну, маю на увазі, коли створиться таке, якби створилося таке, то вони будуть бачити, що цей ліс треба забрати, бо він вже за нього взявся чи короїть, чи він там підгниває і тому подібне. Ну, так я хотів доповнити цей. А взагалі-то болюча тема, бо ми є з Долинщини, і болюча тема Тимочка, як Юрій вже сказав, ми вже неодноразово, ми вже вдруге сюди приїжджаємо. Це вже вдруге намічається його призначення. Так розумію, що там в кулуарах він постійно десь Києві крутиться, хтось його підтягує, напевно, ну, так розумію, партія регіонів все одно своїх тримає хлопців і підтягують. Але що просто звертаємося до влади, щоб дослухалися до громадськості, що цю людину допускати неможливо, бо якщо перелічити всі факти, просто не хочу, їх тут дуже багато. Якщо би привіз документи, то, напевно, буде така стопка, що треба буде 2 дні їх читати, і всіх звернень, які ми, куди ми зверталися. Просто не працюють ні суди, ні міліція, не може нічого зробити. Ну, стискають плечима, так само, як казав Ігор Миколаївич, що показують наверх і тому подібно. Так просто, щоб весь район у нас був збудуражений знову такою особою, яка хоче бути першим заступником лісової галузі. Ну, бажаємо, щоб прийшов розум нашій владі, і щоб вони бачили і розглядали, що фактично закон про люстрацію не виконується. Таких людей, я думаю, в кожному районі багато, і десь вони все одно вилазять, і не може громадськість з ними нічого зробити, бо оскільки влада їм сприяє в цьому.